Хост вкотре став епіцентром благодійності. На цей раз вечір милосердя організував закарпатський глянець. Доброчинний вечір присвятили дітям-вихованцям дитбудинку в місті Свалява. Починається з тебе таке гасло вечора, тож благодійні добровільні внески гості робили і під час нього, зараз під Новий рік. Діти в найбільше в очікуванні дива, казки та подарунків. Хочеться допомогти тим, в кого немає сім'ї. Насамперед, я мама і знаю, що чужих дітей не буває. Всі мої колеги по роботі, люди, які тут зібралися, до мене долучилися. Щоб ми зробили і стали тим святим Миколайчиком і принесли до тих дітей хоча б якусь частинку тепла, сімейного затишку та любові. Ми дуже багато і довго, ретельно готувалися до цього вечора. Ми дуже вдячні нашим партнерам, інформаційним партнерам, також спонсорам за цей вечір, що вони нас підтримали. Яскраві виступи місцевих танцюристів, розіграш подарунків лотереї від численних партнерів, покази унікальних колекцій від відомих закарпатських дизайнерів, як дитячих суконь і костюмів, так і вечірніх суконь додали святу добра, позитиву, витонченості та краси. Такі заходи дійсно необхідні, для дітей, для дорослих. Взагалі для всіх вони надихають, вони спонукають, вони дають їх тему для роздумів. Це наша новорічна колекція, ми її назвали «Казкова ніч». Ми її присвятили всім дітям, які мріють, всім дорослим, які так само мріють. Гості благодійного заходу не стримували емоцій і ділилися з «Мстудіо» своїми враженнями. Взагалі дуже якісно організоване дійство. Коли мені перезвонили і запропонували, що син буде моделлю, ну я трошки затушував, тому що до фотостудії син звикший, а до подіумів то його перший досвід. Дуже все сподобалося, презентація, показ. Ми дуже вдячні всім тим, хто зробив таку колекцію чудову. Спочатку тішив виступ заслуженого артиста України, улюбленця публіки Івана Пилипця. Співак не тямить себе без творчості, щиро радіє, що вона всім у задоволенні і часто скерована на доброчинність. Пусть публіка своя, і вони завжди дають аванс. Вони аплодують тоді, коли треба аплодувати. Вони завжди підтримуються, дуже є добре. Ну і, звісно, ти повинен це робити будь-яку ціну. Тобі важко, ти інколи не можеш, ти хворієш, але все одно ти приходиш і робиш це, тому що це така данина тому, що ти розумієш, що ти є людина. І я всіх закликаю, тому що багато людей говорять, дуже мало роблять насправді. Тому не бійтеся, знову наголошую, люди, робити цю добру справу, бо добро насправді важко робити, але воно обов'язково запишеться там, боженько все бачить. Місцевий рок-гурт «Таймер» продовжив концертну програму. Підтримка дуже потрібна, тому що багато хто в цей час важкий потребує допомоги, і я рахую, що підтримка такого повинна бути обов'язково завжди і постійно від кожного, хто може її надати, звичайно. Особливо це коли стосується маленьких діточок. Спеціальним гостем вечора «Твори добро» стала чарівна українська співачка Андріана. Її виходу на сцені всі чекали. До речі, на Закарпатті вона вже була от в Хусті вперше. Я дякую Богу за те, що в мене здорові діти, і я навіть не хочу уявляти, яка це біда для батьків, коли їхня дитина хворіє чи якесь горе в них в сім'ї. Тому я вважаю, що коли людина здорова, щаслива і в неї все гаразд, вона повинна робити добрі справи, дякувати Богу за те, що в неї все добре. Свого часу артистка кардинально змінила імідж та напрямок у музиці. Шанувальники від Андріани в захваті, співає вона зараз виключно українською.
Публіка сприйняла дуже тепло і приємно те, що люди знають мої пісні, люди співали разом зі мною. Це неабияк заряджає енергетикою, десь воно десь окриляє, мабуть, мене як артистку, тому що для мене дуже важлива любов людей. Бо приїжджаєш інколи в чуже місто вперше, і ти не знаєш, як тебе будуть сприймати. І дуже приємно, коли насправді ти відчуваєш тут своєю, що тебе знають, люблять і чекають на тебе. Власне, всі небайдужі, хто прагнув допомогти малечі, долучилися, адже виручені від заходу кошти підуть на добрі справи, тож цього року Святий Миколай буде щедрим.